Доброго дня! Для вас продовжує свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. Починаємо денний випуск новин. 4 місяці у відкритому морі за тисячі кілометрів від домівки без будь-якої підтримки та надії. 23 українських моряки замість роботи та гарного заробітку не можуть повернутися на батьківщину. Коштів немає, запаси харчів та питної води закінчуються, а роботодавець обіцяє виправити ситуацію найближчим часом, утім результату немає. Про відчайдушних моряків, які ще вірять у допомогу. Далі. Пані Вікторія, розповідаючи свою історію, не може стримати сліз. Вона – дружина миколаївського моряка. 49-річний Андрій Дусько – один із членів екіпажу «Балкара» «Фрі Нептуне», який нині стоїть біля африканських берегів. Весь рейс проходив в умовах дуже сильної жари, постійно Южно-Юго-Восточна Африка. І в даний момент судно на протязі 4 місяців брошено в африканських водах, і зараз вони знаходяться возле Амана, в 3 кілометрах від берега, і грецька фірма, яка є господарем, об'явився банкрутом, просто бросила людей на произвол судьби. Ситуація на судні просто критична. Питна вода закінчується, харчів також обмаль. Люди не витримують 50-градусної спеки та почали хворіти. Общаюсь путем смс-сообщений, которые периодически доставляются, периодически нет. Я так понимаю, ситуация там критическая, есть им нечего, детям нечего, люди там болеют. Ну, какое настроение может быть в такой ситуации? Я думаю, они на грани уже, у них психическое состояние уже не очень. Они-то держатся, наверное, как могут. «Балкар «Фрі Нептуне» 1996 року випуску. Ходив під прапором Ліберії. Власник – грецька компанія. Дотепер спеціалізувалась на вантажних перевезеннях. Нині через скрутні фінансові обставини кинули на призволяще весь екіпаж. Як тільки буде підтвердження в оплаті, яке має бути сьогодні туди, вони тут йдуть в Сахар, там переходять 10 часов. І там буде поставка продуктів, і води, і все. З іншої сторони компанії банкрот, вони придуть свої суда. Я сподіваюся, що 15 августа його закроють. Дружини покинутих моряків такі відповіді чують чи не щодня, ось вже протягом останнього місяця. За допомогою вже звернулися до європейських профспілкових організацій та благодійних фондів. Сподіваються, що і держава не залишить своїх співвітчизників у біді. Все, що залишилось на судні, це ріс і макарони, все. Ніяких поставок, ні води, ні їди. Фірма, яка взяла їх на роботу, просто від них відмовилась. Нині вже підготовлені та відправлені колективні листи у різноманітні інстанції. Спільна біда об'єднала миколаївські, маріупольські та одеські родини. Жінки вірять, до кінця літа вже будуть зустрічати своїх чоловіків на українській землі. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Їжа, забута на вогні, мало не стала причиною трагедії. Кастрюлю з недоготованою стравою на плиті залишили господарі однієї з квартир в будинку по вулиці Шосейній. Коли дим пішов з вікна кухні, сусіди викликали рятувальників. За місцем виклику прибули 2 чергові караули пожежно-рятувальних частин. Коли співробітники служби порятунку за допомогою 3-колінчатої драбини через вікно потрапили до помешкання, виявили, що господарів вдома не було. Було випнуто газ, перекрито, ліквідовано їжу. Дорогі громадяни, не залишайте їжу на плиті, бо це може призвести до значної пожежі. А причиною займання може стати не лише забута на плиті їжа. Цього ж дня рятувальники викликали на гасіння займання на відкритій території. Зайнялося в районі вулиці Автомобільної в Інгульському районі. До місця пожежі було направлено 2 оперативно-рятувальних відділення 4-ї ДПРЧ. По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що горить суха трава та чагарник на великій території. Площа пожежі орієнтовно складає 1500-2000 метрів квадратних та існувала загроза розповсюдження вогню на суміжне підприємство. За допомогою однієї спеціальної машини та стволів з водяною сумішю пожежу ліквідували у повному обсязі. Рятувальники нагадують, що зараз в Україні стоїть суха і спекотна погода, утримується надзвичайна 5-го класу пожежна небезпека. Щоб зайнялося сухе багаття, досить непогашеного недопалку або сірника. Щодня співробітникам служби порятунку доводиться ліквідовувати пожежі з терні, жнивних, пшеничних посівів, що виникають на відкритій території. Зокрема, упродовж декількох днів такі загоряння були зафіксовані.
зафіксовані на полях у Волинській та Львівській областях. У результаті пожеж на Волині знищено 3 гектара пшеничного поля, а на Львівщині – 35 гектарів посівів. Державна служба України з надзвичайних ситуацій вкотре звертається до громадян із проханням не провокувати пожежі в екосистемах, лісових масивах та дотримуватися елементарних правил безпеки під час відпочинку на природі. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Правоохоронці Центрального району затримали банщика, який розважав своїх клієнтів в незаконний спосіб. Виявилося, що чоловік був сутенером і пропонував відвідувачам сауни послуги жінок легкої поведінки. Співробітниками відділу по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми Головного управління Національної поліції в Миколаївській області, викрили злочинну діяльність робітника однієї з саун обласного центру, який за грошову винагороду організовував додаткові послуги для відпочинку відвідувачів закладу, пропонуючи повій. У ході проведення санкціонованого обшуку правоохоронці вилучили у чоловіка 300 гривень, отримані ним за звідництво клієнта сауни з 35-річною місцевою мешканкою. З'ясувалося, що чоловік, влаштувавшись у вищесказаний заклад банщиком, знайшов для себе легкий спосіб отримання прибутку і паралельно з основною роботою займався додатковим заробітком – звідництвом клієнтів сауни з повіями. Жінок він викликав за телефонами, які вони залишали йому заздалегідь з метою взаємовигідної співпраці. У відношенні повії, яка надавала сексуальні послуги, складений протокол про адміністративне правопорушення за частиною 1 статті 81, а саме надання платних сексуальних послуг. Банчуку цієї сауни загрожує кримінальне покарання у вигляді обмеження волі на срок до 5 років або позбавлення волі на той самий срок. Слідчими Заводського відділу Головного управління Національної поліції в Миколаївській області розпочато кримінальне провадження. На даний момент вирішується питання про обрання банчуку міри запобіжного заходу. Дмитро Фіртич, телевізійні новини Миколаївщини. Перлину одного з семи природних чудес України, гранітно-степове побужжя Бузький Гард, планують остаточно затопити через добудову Ташлицької гідроакумулюючої електростанції. Цього разу на захист історичної місцини стали миколаївські козаки. На річці Південний Буг у районі міста Южноукраїнськ зберігся останній історичний ландшафт доби українського козацтва – центр Бугу Гардівської паланки війська Запорозького. Зараз йому загрожує остаточне та безповоротне затоплення через планове підняття рівня Олександрівського водосховища більше як на 20 метрів. Позаду нас острів Гард. Це наша козацька святиня, до якого ми кожного року приїжджаємо. Але зараз постало питання про те, щоб підняти рівень річки Буг. І це приведе до того, що наша святиня, наша козацька історія просто піде під воду. Так, як вже зроблено з усіма козацькими січами до цього. Територія є пам'яткою культури національного значення та частиною регіонального ландшафтного парку «Гранітно-степове побужжя». На місці центру Богогардівської паланки війська Запорозького у 80-х роках минулого століття почали розбудовувати Южноукраїнський енергетичний комплекс, для забезпечення потреб якого уже тоді було затоплено частину цього унікального історичного ландшафту. Тому ми сюди приїжджаємо кожного року, приїжджали до цього, приїхали зараз і будемо приїжджати надалі, щоб просто віддати шану нашим предкам-козакам, які були першими охоронцями рубежів нашої держави, були першими воїнами-захисниками, які навчили нас, передали нам ті знання, ту вправність, все те, чим ми зараз живемо, сучасні козаки. Головна причина затоплення – добудувати ще один агрегат на Ташлицькій гідроакумулюючій електростанції, що є частиною Южноукраїнського енергокомплексу. Ми проти того, щоб через начебто здешевлення електроенергії, начебто якусь економічну потребу знищити нашу історію, знищити наші козацькі святи. Скидання вод в Олександрівське водосховище вже призвело до хімічного та теплового забруднення річки. В Південному Бузі зникають риби, які охороняються червоною книгою. Фіолета Рутюнян, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. З Миколаївського яхт-клубу стартував похід дітей на 10 яхтах. Упродовж 3 днів учні вітрильної школи матимуть можливість практикуватися в керуванні судном, відпочити та послухати байки капітанів. Вже традиційно школа вітрильного спорту Миколаївського яхт-клубу організовує для своїх підопічних триденний похід на яхтах на Волоську косу. Через щільний графік тренувань та різноманітні змагання, особливо влітку, лише раз на рік випадає можливість відправити дітей на подібні походи. Кожен з тренерів обирає кращих учнів зі свого класу. Це свого роду заохочення та нагорода за активну роботу на тренуваннях впродовж року, за досягнення у яхтеному спорті та старанність у вивченні вітрильної науки.
для ребенка такой поход при такой погоде на яхтах, где есть все, и камбуз, значит, и спальные места, ну, вы понимаете, корабль, маленький, но корабль. Цього року вирушили у похід на 10 яхтах близько 70 дітей. Все удивляются, как дети могут поместиться на яхте, 6 спальных мест. Знаете, дети, когда в походе, когда в море, мы же все были детьми, навалом, 2 ночи, я думаю, это только в удовольствие. И всю жизнь дети вспоминают вот эти вот походы. И это остается человеком на всю жизнь. И парус, и любовь к яхт-клубу. Та окрім веселищів, це й інтенсивна робота та навчання. Тут, на практиці, капітани зі стажем передають свої знання молодому поколінню. Это не очень небольшая нагрузка для детей, потому что, честно говоря, на воде с парусами работать достаточно тяжело. Это серьезный труд, поэтому дети устают быстро. Ну, хотя дети, они энергичные, я думаю, они не устанут. В перший день вони пройдуть на яхтах до Волоської коси, стануть на якір та проведуть там один день. І вже на третій день повернуться назад, до місця, з якого стартували. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини. І цей сюжет завершує денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. А наша інформаційна служба продовжує відстежувати все, що відбувається в місті та області. Про новини розповім вам вже о 19:00. І поки ж бажаю вдалого продовження цього дня. До зустрічі!